Протягом багатьох років їзда дорогою Берівська об'їзна на околиці Мукачева була для водіїв справжнім випробуванням. Не витримували як нерви кермувальників, так і самі машини. Тож, коли нарешті автошлях почали ремонтувати, радості автомобілістів не було меж. Втім, минув рік і на автошляху знову почали з'являтися вибоїни. Також чомусь невідремонтованими залишилися кілька сот метрів поблизу залізничного переїзду. Це викликає водіїв справжнє обурення. Така дорога, як тут, це не дорога. Це іспитання для машин. Розумієте? Цей період вже тягнеться, я вже не знав, хто і газда цієї дороги. Як кажуть, не можуть примінити ні дащо таке, як кажуть. Хоч би стягнули трактором, грейдером це бугоркиті. Я знав, хто контролює їх. Город, або я знаю, до кого це відносить. Я не знаю, до кого це відносить дорога. Здавалося б, ділянка бездоріжжя тут невелика, та щоб авто залишилось без коліс, цього цілком достатньо, кажуть водії. Додають, якщо ремонтні роботи виконані неякісно або ж фірма-виконавець їх не завершила у повному обсязі, потрібно шукати відповідального та з нього за це спитати. Виконувати має фірма-підрядник, а контролювати вже має бути замовник, правильно? Ну, я думаю, місцева влада. То, що в пределах міста, та місцева влада, то, що за межами, та автодор. Ну, є дороги такі, що які сільська рада відповідає за них. Варто додати, розпочали капітальний ремонт Берігівської об'їзної, яка є на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області влітку 2019-го. Ще у лютому того ж року розпорядженням Кабміну було виділено 55 мільйонів гривень на розвиток мережі та утримання автомобільних доріг загального користування державного значення у місті Мукачево. Ремонт цієї дороги був без сумніву стратегічно важливим, оскільки зв'язує між собою Мукачево з прикордонним містом Берегово. Втім, незрозуміло, чому окремі ділянки автошляху так і не були приведені до ладу. Тим часом мукачівці кажуть, замість того, аби розмірковувати над будівництвом в місті нового аеропорту, краще б місцеві чиновники спершу тут впорядкували автошляхи. Самолітами люди пользуються, які мають гроші, які бізнес мають і так далі. А так, дороги, краще дороги зробити. Ну, дороги. Чому? Удобніше буде їздити. Самолітами часто не літаємо, а на машинах їздимо часто. Тож редакція М-студіо звертається до відповідальних осіб, аби ті розібрались у цьому болючому для автовласників питанні. Хто повинен нести відповідальність за неякісно виконаний або ж неповному обсязі ремонт? Хто буде відповідати за розбиті машини та чому якість виконання ніхто не контролює? Від редакції звертаємось і до голови Закарпатської ОДА Олексія Петрова взяти на особистий контроль вкрай болюче питання доріг, в тому числі і районних та місцевих.